вже більше року є працюючим тестером мануальщиком, тобто річне тестування. До IT насправді крокував довго, оскільки в мене є досвід попередньої роботи не на IT-шній посаді, але в IT-фірмі. Тобто я розумію, як відбуваються процеси, мені було цікаво, у нас був цікавий продукт, і, напевно, більше 2 років я пробував знайти себе і почати. І на кінець, після того, як я відвідав Quality Assurance Group, я закінчив успішно курси, ми захистили проєкт, також через декілька співбесід дістав свій перший мрійний офер. Таким чином почалася моя дорога в IT. Я пройшов 5 співбесід, і 5-та співбесіда стала мені успішною. За освітою я випускник Львівського національного університету фізичної культури, спортивний туризм, тобто відношення до якихось точних наук, математики, чогось подібного. У мене не було ніколи я гуманітарій до мозку костей. Тому, власне, я і почав, напевно, стесерся свою дорогу, оскільки круто зараз говорять багато людей за бікдату, але там треба мати хороше знання в математиці. Можливо, колись і мені вийде навчити щось в тому плані, але я як приклад того, що абсолютні гуманітарії можуть працювати в цій сфері і працювати успішно. І навіть на банківському проєкті дає якісь циферки, з якими ти працюєш. І досвід спікерства в мене є, оскільки не в IT-шній сфері. Я мав честь працювати на деяких керівних посадах, і мені треба було організовувати мітинги, мені треба було доносити нову інформацію до працівників стосовно IT. Це буде мій перший досвід. І оскільки в мене вже більше року досвіду в SQL, і переважно це, ну, основна моя робота пов'язана з ним, оскільки це є банківський проект, це є декілька країн, це є сотні тисяч користувачів, тобі необхідно знаходити конкретного користувача по певних параметрах. І я вважаю, що я дійшов до періоду, що я можу поділитися досвідом, власне, тому і називається воркшоп. Для людей з нуля, які не мають досвіду, в мене ще є свіже розуміння, як вчився я, як я проходив ті перші кроки, як мені було важко, і, напевно, з мене буде корисний досвід поділитися з тим, що які можуть труднощі виникати на самому початку. Однозначно, досвід він необхідний, оскільки чим краще ти розговоришся, чим більше ти будеш в тому варитися, тим твій досвід буде більшим. І на мою суб'єктивну думку, чим більше буде комунікації, чим більше ти будеш навіть обсказувати речі, які тобі відомі, тим краще ти то освоїш, тим більше буде доведено то до автоматизму і простіше буде працювати з тим майбутнім. Ну, починав я, як і всі, з простого трейні. Дуже дякую фірмі, яка повірила в мене. Я працюю від першого дня і по цей день, це вже більше року, на одному проєкті. Це є банківський проєкт, які є в декількох країнах, і нічого нового і кардинального, тобто стати за півроку сіньором нереально, тобто ти завжди починаєш трейні і розкажу, наприклад, що градація в міжнародних компаніях на відрізняється від градації на ринку України, оскільки я бачив дуже багато прикладів, що мідлами ставали за рік, в міжнародній компанії такої опції немає. Тобто в міжнародній компанії півроку ти завжди будеш трейні, після півроку ти стаєш джуніором і швидше 2 років по градації міжнародних компаній стати мідлом неможливо, що би ти не робив, які би ти результати не показував. В них є градація часу. На самоосвіті дуже багато чого дають, власне, на проєкті, і дуже багато з чим треба працювати. Самоосвіта полягає в тому, що не завжди знаходиться час тобі конкретно і доцільно розживати. Тобі дадуть якусь базу знань, навіть саме API зі свагером робота, і ти починаєш пробувати десь знаходити. Я для себе виберу поступовий крок, і, ну, в перспективі я розумію, що, мабуть, в далекій перспективі я все-таки хочу дорости до девелоперства, але я не хочу стати зразу ним. Я хочу йти крок за кроком, step by step, тобто я почав з мануального тестування. Зараз в мене є плани почати підкорювати автоматизоване тестування, а потім who knows, тобто, можливо, буде наступний крок вже, власне, в фронт або в бекенд. Насправді мотивація штука цікава, оскільки дуже-дуже легко загубити її. Що мене мотивує? Мене мотивує, напевно, не буду кривити душою, мотивує зарплату, оскільки чим більше ти знаєш, тим більше можеш заробити. І буду відвертим, що чим більше ми можемо заробити, тим більше ми можемо собі дозволити. Тому, напевно, основною мотивацією все-таки є, щоб твій рівень відповідав щораз більше і більше винагороді за твою роботу.
Ну і особливо цікавий проект, оскільки якщо немає такого бажання йти на роботу і розуміти, що тобі там цікаво, і ти працюєш тільки виключно за гроші, але за хороші гроші ти часом угораєш. Насправді я великий фанат електроніки, і власне одна із причин, що я вибрав також цю сферу, стала те, що я можна назвати себе гіком, оскільки я цікавлюся всіма сучасними технологіями, сучасною електронікою, і мене надихає прогрес, тобто мене надихає Ілон Маск, нічого нового не відкриє. Тобто, коли ти слухаєш за Neuralink, що людина зробила такий продукт, який силою думки заставляє шимпанзе грати от, в цей умовний тетріс, ну, це просто космос. І коли ти розумієш, що в майбутньому дуже багато хвороб через якісь певні відмирання зон мозку будуть вирішені, і є можливість, що сліпі люди почнуть бачити, тобто з вродженим дефектом, ну,